Всім привіт, рибаки та рибачки. Вирішив поїхати на рибалку, на річку. Так що дивіться, думаю, буде цікаво. Приїду, продовжимо. Забув сказати, що 2 години дня майже, на градуснику 34. Побачимо, чи таку жару клює, чи не клює. Гарні тут місця, хто знає. Зараз доїду до своєї точки. Далі буде, дивіться. Так, прибув на свою точку. Такий мостик. Зараз перенесу снасті і покажу, що до чого. Так, головне, щоб ми тут ніяка гадюка не з'їли, а то нічого. Бачите, таке вже заросло. Зараз снасті. До речі, їхав, 35 градусів показував. Так, зараз перенесу. Що у мене тут є? Точки, коробка. Так, добре. Дивіться, яке гарне місце. Так, по снастям. Зараз я покажу те, що буду закидати спочатку. Це моє саме перше водилище таке. Дивіться. Макуха. Зараз дім там кукурузина або пінопласт. Одну і другу. Закину так недалечко. Далі буду фідерап. Плавочка є, закину, мабуть. Далі покажу. Вирішив я на макуху діти черв'яка. Він якраз трішки тут повилазив. Тому трішки жарко, зараз я цих, що вилізли, одягну і закину. Ось такий пучок черв'яків. Ось якийсь короб, карась на кілограм візьме. Так, розложить цей підсак. Такий мій самий перший. Я на нього вже виловив карасів та карасів. Побачимо, так закинув я макушатник. Зараз буду другий закидати. Така макуха, а такий почеплю бойл власного виробництва. Це в нас зараз гляне. Манка плюс кукуруза. Побачимо. Так, друзі, вийшли таке обставина. Забув карабін закрити з макушатником. Впав в воду, там глибина метра півтора-два, не достає мій підсак. Зараз вчеплю другий макушатник. Так, друзі, спроба номер 2. Вже я закрив карабіни. Вчепив такий макуху, таку скажу. Кекс. Пряжене молоко. Фанатик. Це не реклама, просто я ще не пробував. І вчепив такий бойл кукурудзяний власного виробництва. Плаваючий. Зараз закинемо. Побачимо. Так, закинув я макушатник, поплавок дальнього заброса приготував, налаштував. Зараз забадяжу кашки, як то кажуть, є така прикормка міксері, не знаю, в Аврорі, мабуть, брав. Це на ляща, Real Fish, шоколад. Добавлю полуничного коропа Real Fish. Ще в мене десь кашка пшенична осталась. Дома їли, не доїли, як то кажуть, замішаю. Закормлю на поплавок, закину. І буду дивитися фідер, пробивати дно, що там, як. Так що дивіться. Так, дивіться, буде видно, не буде. Поплавок положили. Зараз побачимо. Так, дивіться, знайшов точку, 70 обертів. Буду закармлювати. 5 кормушок, думаю, досить, а там буде видно. Така в мене є пуля 60 грам. Кукурузка я додав. Зараз 5 кормушок, потім діну
качок. Мабуть, черв'я, опариша для початку, а потім буде видно. Так що дивіться. Поплавок, макушатник, зараз фідер. Будемо дивитись, на яку вудку клюне. Так, закину я фідер. 5 кормушок. На гачок дягнув 6 десь опаришів. Думаю, може по крупняку спочатку. Будемо дивитися, як там. Потім розповім про мою оснастку на фідер. Вчора побачив дещо нове. Думаю, поїду спробую. Так що дивіться. Так, дивіться, забув ще сказати. Десь побачив, що можна в термосі переловку робити. Запарив. Ну, зараз попробую на поплавочку закинути. Трішки закормити і закинути на переловочку. Так, друзі, закинувся. Пройшло з півгодинки. Макушатник один цей трішки щось. Буває, там пучок черв'я. Дивиться. Поплавочки поки мовчать. Там опариш на першому, на другому. Ще ми були на другому. Кукурузка. Фідер поки мовчить, і макушатник теж мовчить. Так, піду попів води. Поки нічого не клює. Перезакидав. Жара, звісно. Жесть. 35-40 градусів. Зараз, де там моя вода? Мабуть, вже чай з неї став. Ну що, друзі, пройшло 2 години. Клювань не було ні на поплавок, ні на макушатники. На фідер також не було. Ну, думаю, ближче до вечора клювання повинні бути. Так що чекаємо. Так, уїжджаємо з рибалки. Там ще дядько попросив колесо накачати. В ітогі за 3 там до 5 часов. Ну, коротше, 5 часов. Густірка маленька клювала. Я не включав. Ну, карась був з ладошку. На фідер метрів 60 була дистанція. Ну, по ітогу все. Рядом з мужик на поплавок, то він карасів, ну, настябав трохи. Так що наступний раз треба брати поплавочку заряджену переловочкою. Ну, думаю, буде діло. Всім до зустрічі, сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі.